Нещодавно у Києві відкрили центр надання послуг «Ветеран Хаб». Особливо він тим, що допомагає ветеранам АТО та їх сім'ям. Тут вони можуть отримати соціальні, юридичні та психологічні послуги від 9 організацій. Цей простір створений для того, щоб тут можна було комфортно, швидко отримати послуги від різних надавачів, які на всьому спеціалізуються. І, відповідно, ми для цього його і створювали. Але так само тут важливо, щоб була спокійна, добра, безпечна атмосфера. Для нас це дуже важливо. Та ветерани і їх сім'ї не єдині, хто можуть скористатися цими послугами. Працівники поліції, рятувальники та їх родини, рідні та близькі військових, зниклих безвісти, заручників, загиблих – це основні групи людей, з якими працює центр «Ветеран Хаб». Та насправді прийти до хабу можуть усі бажаючі. Простір є повністю відкритий доступ, тобто до нас приходять там працівники НСТУ іноді, просто люди. Якщо ти себе позиціонуєш як там друг ветеранів або людина, яка там волонтер або підтримує загалом це, то ну ти вже є частина цієї спільноти, типу ти можеш приходити. Окрім надання послуг, у центрі проходять різні заходи, лекції та тематичні дні. Так, субота – це Family Day або сімейний день. Можна прийти усією родиною, адже для кожного тут знайдеться щось цікаве. Ще одні події, які у нас на постійній основі проходять, це групи взаємопідтримки. Вівторок для ветеранів, четвер для дружин ветеранів. І от те, що найбільше працює, це реально просто прийти в колі своїх, поділитися. Та навіть якщо ви не потребуєте підтримки, а просто хочете випити каву, розважитися, попрацювати чи відпочити, то у просторі хабу вам завжди будуть раді. Розаліна Богданович, Лілія Лісова для Укрінформ.